Невеличка ферма заборонених рослин. У Болградському районі поліцейські під час спецоперації МАК викрили 4 жителів, які вирішили підзаробити на продажу власного канабісу. За результатами обшуків у домоволодіннях злочинців поліцейські знайшли більше 200 кущів наркомісної рослини. Крім того, було виявлено близько 2 кілограмів готового наркотику і упаковку для нього. Відомо, що готовий канабіс чоловіки продавали на чорному ринку. Заборонені речовини поліцейські направили на експертне дослідження. За його результатами буде вирішуватись питання про притягнення чоловіків до відповідальності за наркозлочинну діяльність.